Всім привіт! Ви на каналі Покатушки, з вами Андрій, і сьогодні ми приїхали дивитись Микулинці. Микулинці – селище міського типу Теребовлянського району Тернопільської області. Вважається найдавнішим містечком на Тернопільщині та одним з найдавніших у Західній Україні. Вперше згадується як Микулин у повчаннях Володимира Мономаха у 1096 році. Відстань від Тернополя 18,5 км. Добиратися можна власним авто, для тренованих і витривалих людей навіть велосипедом. Найбільша залізнична станція Микулинці-Струсів знаходиться фактично у сусідньому селищі Дружба, тому добиратись потягом не найкращий варіант. Поїздка з Тернополя в Микулинці автобусом обійдеться в середньому 15-16 гривень. Микулинецький замок – пам'ятка національного значення. Був закладеним всередині 16 століття на місці дерев'яного укріплення Анною Йордановою, дочкою великокоронного гетьмана польського Миколая Синявського. За час свого існування пережив немалу кількість набігів і облог, найбільш відома з яких 1674 року. Вона тривала 15 діб, а коли в замку закінчилися продовольчі запаси, то його здали в обмін на збереження життя і забезпечення свободи полонених. Проте турки, які і вели облогу, не дотримали слова, вбили чоловіків, а жінок і дітей забрали в ясир. Замок служив оборонною спорудою до кінця 18-го, початку 19 століття, коли з нього зробили суконну фабрику. З середини 19 століття замок залишився пусткою, і його поступово розібрали на камінь. Наразі все, що залишилось від нього – ось ці мури. Зараз у замку триває реставрація, і всередину вхід заборонено, оскільки на території є небезпечні провалля. На мою думку, можна досить легко зібрати кошти і відновити замок. Наприклад, за рахунок проведення на території фестивалю українського кіно. На сьогодні у нас є достатньо фільмів і мультфільмів власного виробництва, є старші кіноп'єси. Також можна запрошувати наших акторів театру і кіно, а ввечері влаштовувати відкритий автомобільний кінотеатр. Для цього тут, в Микулинцях, є всі умови, і єдине, що стоїть на заваді створення такого фестивалю – бажання потенційних організаторів. Є в замку і свої привиди. За легендою, колись в підвалах замку, під квартирами тодішніх мешканців, жив коваль, дочка якого народила позашлюбне дитя. Батьки не могли збиритися з ганьбою і дорікали дівчині. Від того вона не витримала, важко захворіла і померла, залишивши дитину сиротою. Оскільки жінка була незаміжня, то й поховали її в білій сукні. Потім люди неодноразово бачили дівчину в білому, яка заглядала у вікна нижніх поверхів замку. Всередині 18 століття, за наказом тодішньої власниці Микулинців Людвіки Потоцької, вдови великого коронного гетьмана польського Юзефа Потоцького, поруч із старим замком був зведений новий палац. На початку 19 століття новий власник Ян Конопка повністю перебудовує його із полдіанського у стиль пізнього ампіру. Палац складається з центрального корпусу та двох бічних прибудов, з'єднаних галереями, які разом утворюють форму підкови. Права галерея була засланою, оскільки передбачалась для зимового саду. На головному фасаді встановлено 4 дерев'яних скульптури, що зображають атлантів. В 1918-1920 роках палац був розграбований, знищені або розкрадені твори мистецтв, меблі та бібліотека. Тоді ж згоріло службове приміщення, розташоване зліва від головного корпусу. Палац оточений пейзажним парком вільного планування площею 7 гектарів, де й до наших днів збереглися 300-літні дуби. З південного боку парк розташований на схилі і терасами спускається до викладеної старою бруківкою проїжджої частини, до якої прокладена вимощена дорога з регулярно розташованими сходами. Звичайно,
Для того, щоб оцінити всю красу цього парку, варто приїжджати сюди не взимку, як зробив я. Зараз в палаці здійснено перепланування, і в ньому розміщена Миколинецька обласна фізіотерапевтична лікарня реабілітації, Центр медико-соціальної реабілітації інвалідів. Є в Микулинцях і старе польське кладовище. На диво доглянуте. Пам'ятники тут збереглися досить добре, попри те, що їм близько 100 років, то й більше. На кладовищі також зберігся гробівець родини Реїв, останніх власників микулинців. Ще одна пам'ятка микулинців 18 століття – костел Пресвятої Трійці або Троїцький костел. Вважається однією з найвизначніших барокових пам'яток архітектури Тернопільщини, збудований на кошти вже згадуваної раніше Людвіки Потоцької під керівництвом польського архітектора Августа Мощинського. Взірцем йому послужив католицький костел при Королівському палаці в Дрездені. Дана культова споруда зведена на місці раніше розташованого тут дерев'яного костелу Івана Хрестителя. В часи радянської влади костел був залишеним і закритим. З 1989 року костел був реставрований і набрав сьогоднішнього вигляду.
А на сьогодні наша подорож добігає до свого закінчення. Дякую всім за перегляди, ставте лайки, діліться своїми враженнями в коментарях, підписуйтесь на канал та вмикайте дзвіночки. З вами був Андрій і Покатушки. Далі тільки цікавіше.